17 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. 33 вищі навчальні заклади Хмельницької області сьогодні почали приймати документи абітурієнтів для вступу у виші, каже директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. Це заява на вступ, сертифікат про складені тести з ЗНО за 17, 18 чи 19 рік, довідку з отриманими в ЗНО балами, атестат з додатком і довідку про пільги, коли такі є. Це сільський коефіцієнт, участь у предметних олімпіадах чи командних змаганнях. Типова помилка вступників Хмельниччини, коли прізвище, імена і по батькові написані у документах по-різному або не співпадає дата народження, розповідає директор Центру аналітики моніторингу та організації навчального процесу Хмельницького національного університету Віктор Лопатовський. Наразі сюжет готується до ефіру, більше ви побачите о 18:30. Більше половини вакансій Хмельницької служби зайнятості – робітничі спеціальності. Про це каже начальник відділу організації працевлаштування населення Хмельницького міського центру зайнятості Олена Квасневська. За її словами, на ринку праці сьогодні попитом користуються низькокваліфіковані професії. За день майже 20-30 звернень взагалі нових клієнтів служби зайнятості. Так, майже половина з них хоче переорієнтуватися на актуальну професію або знайти щось більш оплачуване. 70% тих вакансій, які ми сьогодні володіємо, це робітничі. Це і зварник, водій тролейбуса, охоронники, слюсарі, сантехніки. Ну, звичайно, є низькокваліфіковані професії, такі як двірники, які наш ринок праці дуже потребує. Олена Квасневська додає, що сьогодні важче знайти роботу людям, котрі мають одну і більше вищих освіт. Вони вже мають свої уявлення про те, яку роботу вони шукають, та, а потребують свого рівня заробітної плати не менше, ніж та, яку вони отримали за попереднім місцем роботи, тому їм значно важче, тому що на сьогодні економістів, юристів набагато менше, ніж зварників, охоронників, слюсарів, сантехніків. І їхня зарплата набагато нижча, ніж у робітничих професіях. Голову Волочицької районної державної адміністрації Володимира Сергійчука учора, 9 липня, було звільнено згідно з розпорядженням президента у зв'язку з закінченням строку повноважень президента України. Таку інформацію учора опублікували на офіційному сайті президента України. Зараз Володимир Сергійчук передає усі справи. Цю інформацію нам надав перший заступник голови адміністрації Олег Карун. За законодавством України, виконуючим обов'язки голови Волочицької районної державної адміністрації має стати перший заступник, але відповідного розпорядження ще не надходило, додає Олег Карун. Змінити місце голосування без змін виборчої адреси у Хмельницькому можна буде і на вихідні, і у будні з 9 до 18:00. Останній день внесення змін – понеділок, 15 липня. Про це розповів начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало. За його словами, це попередній список, він буде змінюватися у зв'язку з періодом відпусток та багатьох інших причин. Хмельничанин Олег Гур'ївський прийшов змінити місце голосування. Чоловік каже, це пов'язано з пропискою. Я був прописаний в селі Пирогівці, а живу тут, в центрі міста. Прописку ще не змінив, але живу-то я тут і хочу тут голосувати. Для того, щоб змінити адресу, треба місце голосування, треба написати заяву в реєстрі виборців і паспорт. Відділ Державного реєстру виборців розташований у приміщенні з обмеженим доступом. Туди не можна заходити. Всю інформацію і документи працівники відділу надають, виходячи до відвідувачів. Вам ми нічого не можемо зробити. Ви не хмельницький виборець, у вас є неточності, не співпадання. Вони внесуть зміни і відразу проведуть тимчасову зміну місця голосування. Катерина Грицюк з Тернополя останні 5 років проживає у Хмельницькому. Жінка прийшла змінити місце свого голосування. Про міський реєстр виборців дізналась соцмереж. Це я вперше пробую голосувати не по місцю прописки. Президентські вибори я їздила в Тернопіль двічі. Ну, зараз фізично просто я не можу поїхати 21 числа. Під час виборів за межами міста планує бути Алла Шевчук. Хочемо обов'язково голосувати, але їдемо відпочивати, тому вчора ми підійшли, подали заяву, а сьогодні вже за посвідчення відкріпним.
Начальник відділу ведення державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало каже, люди звертаються за тимчасовою зміною місця голосування без зміни виборчої адреси. Змінити місце голосування можна за двома адресами. Це за місцем реєстрації або за тим місцем, де бажає проголосувати виборець. Не обов'язково за місцем проживання реєстрації, а можна там, де бажає проголосувати. На сьогодні звернулося десь до 700 виборців. Це, знову ж таки, повторюся, і хмельничани, які їдуть в інші регіони, і жителі інших регіонів, які бажають проголосувати в місті Хмельницькому. Яка буде цифра остаточна, сказати важко. Ще ми маємо 6 днів. На президентських виборах було приблизно 2100 виборців на перший і на другий тур. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини. 208 285 виборців нині зареєстровані у відділі ведення державного реєстру виборців Хмельницької міської ради, додає Олег Торкало. За його словами, кількість виборців у державному реєстрі та кількість у списку виборців співпадати не буде. Станом на 9 годину сьогодні маємо 208 285 виборців. Це внесених до державного реєстру виборців з адресою місто Хмельницьке. Кількість виборців у списках буде різнитися і зараз різниться. Чому? Тому що, найперше, багато хмельничан змінили місце голосування, які йдуть у зв'язку з відпочинком, іншими причинами. Так само багато виборців змінили своє місце голосування на місто Хмельницьке. Ця кількість, яка є в державному реєстрі, і кількість у списку виборців не буде співпадати. Знову ж таки, в уточненому списку буде ще інша цифра, тому що сьогодні нам подають відомості органи реєстрації Державної міграційної служби, військової частини по тих виборцях, які за останній період вибули або прибули за відповідною адресою. За словами чиновника, запрошення на вибори вже надруковані та роздані на виборчі комісії. Попередній список виборців і запрошення нами було вже виготовлено, надруковано, і вчора ми передали все повністю дільничним виборчим комісіям. Коли вони рознесуть, я не можу сказати, не знаю, як будуть працювати комісії, але за 10 днів до дня голосування запрошення мали би бути доставлені виборцям. Навчальні курси з англійської мови для українських педагогів стартували у Хмельницькому. Викладачі – вчителі з Канади, Великобританії та США. Всього для 11-х за рахунком курсів, які триватимуть 2 тижні, було відібрано 90 вчителів з Хмельниччини та інших областей України. Як відбувається навчання, дізнавався наш кореспондент Андрій Гуменний. Головна мета проекту – це покращення рівня англійської мови педагогів, а також ознайомлення з культурою англомовних країн, розповідає виконавчий директор Міжнародного літнього інституту вчителів Еленор Макдаул. Головна мета проекту – це навчити вчителів англійської мови краще спілкуватись. Є акцент на моральних цінностях і зробити більш обізнаними в культурі саме тих країн, які вони представляють. А навчання проходить у групах по 9 чоловік, каже методист англійської мови Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Тетяна Мороз. Хмельницький інститут дипломної педагогічної освіти співпрацює з Міжнародним інститутом вчителів Канади вже з 2006 року. І цього року це 11-й візит наших друзів. Вчителі працюють в групах по 9-10 чоловік. Учасниця заходу Валентина Кушля каже, що багатьом учасникам бракує мовної практики. Наша керівника Еленор, вона працює в Канаді з переселенцями з України, яких вона навчає англійської мови. І вона нам сказала, ви знаєте, коли приїжджають з України люди, вони дуже добре знають англійську граматику, але вони не вміють говорити англійською мовою. І ми слухали, я аналізувала, це дійсно так. Київляни Дмитро Костенко на таких курсах вже вдруге. Хлопець каже, усі учасники задіяні на 100%. Дуже цікаві форми роботи, інтерактивні. Можна сказати, що ми задіяні кожну хвилину. Хмельничанка Тетяна Бода на такому проєкті вперше. Нічого не змінює наших знань, не вдосконалює нас, так як перебування саме в тому мовному середовищі, мову, яку ми хочемо вивчати. Але якщо носії мови прибувають до нас і дають нам таку чудову можливість отримати теж певний досвід, то чому ж би і ні?
Після завершення навчання усі учасники отримують сертифікати, що засвідчує проходження курсів. Андрій Гуманий, Іван Мовчан, новини. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше вже о 18:30. Побачимось.